Вітаю вас! Ефіра ТІВІ продовжить програма «Сумдепо онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. У середу 19 грудня професорсько-викладацький склад, співробітники і студенти Сумдепо імені Макаренка відзначили 94-ту річницю з дня заснування своєї «Альма-Матер». Починаючи з 2014-го, коли кузня педагогічних кадрів Сумщини перетнула позначку 90 на своєму історичному шляху, середина грудня кожного наступного року на шляху до 100-річного ювілею стає святковою. Збираються випускники минулих років, шановні гості багатотисячної макаранківської родини, аби разом згадати головні віхи становлення і розвитку одного з кращих профільних університетів України, знаного далеко за її межами. Порадіти за сьогоднішні успіхи сумських педагогів, з оптимізмом подивитися у день завтрашній. 94-та річниця з дня народження нашого університету – це підтвердження того, що наш навчальний заклад – це перший створений у місті Суми заклад вищої освіти. А ми з вами є продовжуючи тих славних традицій, які закладалися у період цих 9,5 десятиріч. Як відзначив Юрій Олегович, на сьогоднішній день університет має вельми широкий спектр сучасних спеціальностей. Висококваліфікований професорсько-викладацький склад, креативне і амбіційне студентство. І завдяки плідній праці усього колективу кожен рік стає роком нових звершень і здобутків. Вручив ректор дипломи тим викладачам, які удостоєні високих почесних звань сумського педагогічного. Так, почесним доктором Сумдепо імені Макаренка став професор Інчуанського північного університету Китайської Народної Республіки Джан Сяньюнь. Диплом почесного професора одержав заслужений працівник освіти України, колишній ректор університету, професор кафедри фізики та методики навчання фізики фізико-математичного факультету Володимир Іваній, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, професор кафедри теорії та методики фізичної культури Тетяна Лоза, удостоєна звання заслужений професор СУМДПУ. Також нагороду одержала доктор педагогічних наук, професор кафедри психології Навчально-наукового інституту педагогіки та психології Олена Огієнко. А професор кафедри теорії та методики фізичної культури Олександр Бурла, педагогічний стаж якого налічує майже півстоліття, удостоєний звання професор СУМДПУ імені Макаренка. Не залишився того дня без високої університетської відзнаки і ректор. На виконання рішення вченої ради, прийнятого у листопаді, голова профкому педагогічного університету Ірина Каравай вручила Юрію Олеговичу почесний знак за видатні заслуги перед колективом університету. Вітав своїх колег зі святом випускник історичного факультету педагогічного університету, кандидат філософських наук, голова обласної державної адміністрації Микола Клочко. Користуючись нагодою, Микола Олексійович вручив посвідчення і знак заслуженого працівника фізичної культури та спорту України, доценту кафедри теорії та методики фізичної культури, президенту Федерації спортивної аеробіки Сумщини Оксані Дубинській, а заступнику декана факультету іноземної та слов'янської філології, старшому викладачу кафедри англійської мови Наталії Голубковій і доценту кафедри теорії та методики фізичної культури Інституту фізичної культури Людмилі Прокоповій нагороди Міністерства освіти і науки України, посвідчення і нагрудні знаки Василь Сухомлинський. Приймали того дня сумські педагоги привітання від депутатів Сумської обласної ради, яку представляв випускник педагогічного університету і член наглядової ради СумДПУ Андрій Кисіль. Перший проректор педагогічного університету професор Любов Пшенична нагороджена почесною грамотою Сумської обласної ради. Грамотами Сумської обласної ради з нагоди свята Андрій Юрійович нагородив велику групу викладачів різних кафедр, окремих структурних підрозділів, керівників відділів університету. Секретар наглядової ради СумДПУ імені Макаренка, випускниця педагогічного університету, депутат Сумської обласної ради і заступник Сумського міського голови Віра Мотричко поздоровила колег зі святом, вручивши викладачам, співробітникам і студентам університету грамоти Сумського міського голови, а також грамоти Департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації. Кілька нагород Національної академії педагогічних наук України вручила колегам перший проректор, професор Любов Пшенична. Так, зокрема, декан фізико-математичного факультету Михайло Каленик, удостоєний медалі Костянтин Дмитрович Ушинський. Двоє викладачів одержали грамоти, двоє – подяки Національної академії педагогічних наук України. Звичайно ж, відбувся святковий концерт, підготовлений викладачами і студентами університету. За традицією, кілька останніх років він був інтернаціональним, адже на сьогоднішній день в СумДПУ імені Макаренка
навчається понад 400 студентів з 14 країн світу. Рік наступний, рік ювілейний, 95-й у історії найстаршого в обласному центрі закладу вищої освіти. А там до круглої дати вже зовсім небагато. На шляху до неї зичу усім сумським педагогам кількох поколінь мирного неба над головою, творчого неспокою у розповсюдженні розумного, доброго і вічного, багатотисячній макаренківській родині благополуччя і процвітання. Зі святом! Організаційне та нормативне правове забезпечення навчання та перебування в Україні іноземців та осіб без громадянства – така тема брифінгу, який у рамках Тижня правових знань відбувся в Сумському педагогічному університеті. Організатором цього заходу став відділ міжнародних зв'язків СумДПУ імені Макаренка, який запросив на зустріч зі студентами-іноземцями, а їх з 14 країн світу навчається понад 400 осіб, представників тих державних установ, що займаються міграційними проблемами. Проблем цих, як свідчить статистика, вистачає. За неповні 12 місяців поточного року майже 550 іноземців порушили міграційне законодавство на Сумщині, з них 146 – студенти університетів. Така ж кількість тих, хто став порушником правил дорожнього руху – 550 чоловік. 31 іноземець був депортований за межі України. Показово, що відсоток студентів педагогічного університету серед цих категорій мізерний, але профілактична робота з розтлумачення особливостей міграційної політики і законодавства аж ніяк не завадить. Йшлося на брифінгу про концептуальні засади міжнародної освіти в Україні, правове забезпечення перебування іноземців та осіб без громадянства на території України, особливості функціонування Державної міграційної служби України і основні правила навчання іноземних студентів в Сумському педагогічному університеті. Співробітники Служби безпеки України, Національної поліції і патрульної поліції в Сумській області розповіли про стан і проблеми депортації іноземців з України, ознайомили студентів-іноземців з правилами громадського порядку в обласному центрі і правилами складання протоколів про адміністративні правопорушення. Представники ж китайської і туркменської діаспор в СумДПУ імені Макаренка проінформували про особливості міграційного законодавства у своїх країнах і запевнили, що більшість їхніх співвітчизників чітко усвідомили те, що прибули до України за знаннями, а не за пригодами і конфліктами з міграційними службами. Дуже вдячний за сьогоднішній проведений захід управлінню університету та відділу по роботі з іноземцями університету імені Макаренка, нашому державному педагогічному університету. А також для громадян України хочу нагадати, що в зв'язку з введенням безвізового режиму дуже актуальним і дуже важливим є дотримання правил перебування в країнах Євросоюзу. Ключовими питаннями цього безвізового режиму є виключно приватні поїздки. Для оформлення працевлаштування потрібно отримати дозвіл країни перебування. Також хочу нагадати, що перебування не більше 90 діб протягом 180 днів. Для обчислення перебування можливо використовувати електронний калькулятор, який знаходиться на веб-сайті Державного управління міграційної служби і в розділі «Електронні сервіси». Дотримання вимог країни перебування щодо матеріального забезпечення обчислюється на кожен день перебування. Також важливо пам'ятати, що якщо будуть масові порушення вимог законодавства про безвізовий режим, можлива його відміна або обмеження. Всім студентам зичу добре навчатись і ми завжди раді бачити їх і в Україні, і в управлінні Державної міграційної служби Сумської області. Днями Сумський педагогічний університет прийняв один із заходів, що проводить відділення Національного олімпійського комітету України в Сумській області. Студенти Інституту фізичної культури, ректор СумДПУ професор Юрій Ляной і завідувач кафедри здоров'я, фізичної терапії, реабілітації і ерготерапії Олександр Звіряка мали змогу ознайомитися з модулем волонтерства проєкту «Олімпік Лаб», який презентувала срібна призерка Олімпіади в Нагано, голова відділення НОК України в Сумській області Олена Петрова. У ході бесіди волонтери зі Сполучених Штатів, Італії та України ділилися волонтерським досвідом з цікавого суспільно-активного життя. Всі бажаючі могли поставити свої питання щодо організації волонтерської діяльності і участі у різних рухах. При цьому Олена Петрова
підкреслила важливість волонтерської роботи не лише у спортивних заходах і змаганнях, а й у багатьох інших сферах людської діяльності. Тиждень, що минув після виходу у ефір нашої попередньої програми, був надзвичайно врожайним на успішні виступи випускників і студентів педагогічного університету на міжнародних спортивних змаганнях. Посівши п'яте місце на стартовому 50-кілометровому етапі найдовшого ультрамарафону пустелею в Дубаї з відставанням від лідера у 47 хвилин, випускник Інституту фізичної культури педагогічного університету охтирчанин Євген Глива на другому 70-кілометровому відрізку був змушений зійти з дистанції. Пропустивши третій 100-кілометровий етап, Глива тим не менш вийшов на старт заключного 50-кілометрового відрізку, до участі у якому організатори «Аль-Марамун» ультрамарафон допускали усіх бажаючих. І став переможцем, витративши на подолання 50 кілометрів пустелею 4 години 42 хвилини і 58 секунд. Студентка Інституту фізичної культури педуніверситету Юлія Журавок в італійському Ріднау разом зі львів'янином Віталієм Трушем стала бронзовою призеркою у одиночній змішаній естафеті на змаганнях етапу розіграшу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів. На 4 вогневих рубежах українці використали лише 2 додаткових набої, поступившись на фініші 15 секундами росіянам, лише 2 секундами збірні Німеччини і вигравши 50 секунд у французів. Крім того, у спринті Журавок фінішувала 6-ю, а у персюті зупинилася за крок від п'єдесталу пошани. Хокеїстки сумчанки, випускниці і студентки Сумського державного педуніверситету цими днями взяли участь у 2 індоркокейних турнірах. Перший різдвяний відбувся в Голландії. За 4 дні сумчанки зіграли 7 матчів, з яких виграли 5. У групі наші хокеїстки виграли зустрічі 7-2, 10-8, 5-3 і 9-8. Потрапивши до фінальної групи, святкували розгромну перемогу 10-0 і зазнали 2 поразок 3-7 і 3-5, посівши у підсумку 3-тє місце. А минулого вікенду наші хокеїстки змагалися у Вільнюсі у розіграші Кубка Жальгріса, участь у якому взяли команди з Литви, України і Білорусі. У груповому турнірі сумчанка виграла у Таураса 6-1, здобула перемогу над командою Шауляйської спортивної гімназії 8-3 і обмінялася 3 голами з хокейним клубом «Мінськ». У фіналі підопічні Світлани Макаєвої зустрілися з литовською «Гінтрою» «Стректе Університатес» і після обміну 6 голами основний час матчу результативніше виконали серію післяматчевих булітів. Гравець національної збірної України з футболу, студент Інституту фізкультури педуніверситету Олександр Зінченко відзначився вдалою грою у складі Манчестер-Сіті проти Лестера у чвертьфінальному матчі розіграшу Кубка Англійської ліги. Відігравши усі 90 хвилин на позиції лівого захисника, він був обраний Хосепом Гвардіолою до п'ятірки тих гравців, які після обміну командами голами основний час матчу визначали переможця у серії пенальті. І удар саме Зінченка став вирішальним у цій лотереї 3-1, і Манчестер Сіті крокує до напівфіналу розіграшу Кубка Англійської ліги. Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!